І ми продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Радий вітати усіх, хто долучився до прямого ефіру. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину вже традиційно будемо піднімати найактуальніші питання, які стосуються як України, так і світу. Вже радий вітати гості цієї години в нашій студії. Це Сергій Євтушок, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Вітаю вас. Вітаю. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Багато тем з вами плануємо сьогодні обговорити. Отже, почнемо з першої. Спікер Верховної Ради Андрій Парубій достроково закрив пленарне засідання через відсутність достатньої кількості народних депутатів для ухвалення рішень. За результатами рейтингового голосування жодне питання порядку денного не набрало необхідної кількості голосів, оскільки в залі було небагато депутатів. Спікер закликав нардепів до більшої дисциплінованості та нагадав їм, що в середу після обіду вони мають працювати в комітетах. Пане Сергію, от банальне питання, але все ж таки, що з дисципліною? Що трапилось? Чому? Це повна ганьба. Якщо коротко відповісти на це запитання. Де б я не їздив, я мажоритарний депутат. В які б установи не заходив, чи то молитовні будинки, чи це храми, чи це державні установи, завжди першим питанням, звичайно, звучить питання припинення війни, а друге питання звучить про відповідальність і дисципліну в парламенті, тому що такої безвідповідальності просто я навіть не можу уявити, де вона могла би бути в країні, яка воює. І тому мені не соромно дивитися своїм виборцям в очі. Можете зайти зараз на мою сторінку, подивитись, там 96 чи скільки там відсотків. Я присутній в засіданні, більше того, не бігаю, не гуляю, голосую, беру участь в голосуванні, як би там не було. Відведені на це перерви. Бувають різні питання. От, до прикладу, у мене декілька пропусків було. Ми з колегами літали ще тоді, коли ув'язнена була Надія Савченко, до Москви в Басманний суд підтримати її, і в Ростов-на-Дону, коли її оголошували вирок. Це мої прогули. Тому, ви знаєте, я не можу зараз відповідати узагальнюючи, але скажу от за себе. Потрібно, щоб кожен народний обранець звітував перед своїми виборцями. Більше того, тут є ще маленький нюанс. Якщо ще вчора нарікали, що була невелика зарплата у народних депутатів, зараз підвищили заробітну плату. Зараз має наступити інший механізм відповідальності. І якщо ти не присутній в залі, тому і не маєш отримати заробітну плату. Ну і, звичайно, політична відповідальність. Я дуже часто зустрічаю у гардеробі людей вже вранці, які тільки приходять, розписуються, і вже я бачу, він ще зустрічає їх на виході із парламенту. Я йду ще на роботу, за півгодини до засідання вони вже йдуть з роботи. Тобто, ну, якісь незрозумілі речі. Дуже добре, що система працює, яка фіксує це все. Фіксує. Я думаю, десь можна погодитись, що керівники фракцій можуть проводити переговори, зустрічі з послами на найвищих рівнях. Десь є, можливо. Але їх всього-навсього 5 в українському парламенті. Чому немає більшості? І самий ключовий момент. В нашій управлінській системі, парламентсько-президентській країні, уряд, який сформований коаліцією, мав би як на фундамент опиратися на цю коаліцію. У мене питання, де коаліція? Де немає ж опозиції підтримувати урядові ініціативи, які, тим більше ми бачимо ці псевдореформи, всі інші речі. Має бути чіткий фундамент, на який уряд, який створила ця коаліція, мав би опиратися. І не шукати голоси, торгуючи різними родовищами, преференціями, посадами і все інше, підзбирувати голоси десь по залу. Ну, такого не має бути в демократичному, нормальному суспільстві. На жаль, у нас ця тема дуже... Який от рецепт? І чи є він взагалі для того, щоб дисциплінувати депутатів? Що можна зробити, щоб заставити працювати? Щоб от не було такого, як сьогодні? Я коротко скажу, що в цих реаліях, які відбуваються, повинно просто громадянське суспільство, український народ зробити глибокий аналіз по діяльності кожної політичної сили і кожного народного депутата. І тоді буде зрозуміло. І тут я просто ці слова цитую від Юлії Тимошенко. Це її ініціатива, вона звертається до кожного українця і просить, зробіть глибокий аналіз. Хто за що голосував, хто біди приніс людям своїми лобійськими законами. Тому що 2/3 – це абсолютний мотлах і лобійські речі, які ухвалюються в парламенті.
Маю ще таку інформацію. У січні 2018 року погіршилися показники участі народних депутатів у голосуваннях Верховної Ради. Про це повідомляє Комітет виборців України. 330 народних депутатів пропустили більше половини голосувань Верховної Ради за місяць. Із них 38, не голосували в січні жодного разу, не натисли ні за, ні проти, не отримався. Із 38 депутатів, які не голосували жодного разу за місяць, 9 є членами фракції «Опозиційний блок», 8 позафракційних, 7 БПП, 5 «Відродження», 3 «Батьківщина», по 2 Радикальна партія Олега Ляшка, «Воля народу» та «Народний фронт». Серед депутатів, які пропустили всі голосування Верховної Ради, зокрема Михайло та Дмитро Добкін, Вадим Рабінович, Юлія Тимошенко, Олесь Довгий, Євгеній Мураєв, Сергій Березенко, Дмитро Ярош. Як ви можете прокоментувати те, що от голова вашої фракції жодного разу не голосував? Ну, я вже говорив про те, що керівники фракцій можуть, і мені здається, це нормальна європейська практика, коли можуть бути відсутні в залі, враховуючи великий графік, от дуже плотний графік зустрічей. Юлія Тимошенко – топ-політик. Топ-політик не тільки України, а й і визнають і в Сполучених Штатах, і в Європі. Тому я на свої очі бачу, з ким вона зустрічається, я бачу, які наради проводить, і як приїжджають наші партнери і намагаються з нею зустрітися. І це якраз той механізм і момент, який не дає можливості їй бути 100% присутнім в залі. Так, да, дійсно. Але я би тут узагальнив, сказав, подивіться на фракцію, як фракція голосує. Фракція віддає всі голоси, де є законодавство стосовно Збройних сил України, підтримка фінансова, будь-яка інша. Фракція віддає голоси по будь-якому соціальному закону, соціально важливому. Тому що, бодай зараз якась крихта, копійчина для українця – це хоч трішечки підтримка. І тому, мені здається, не брати в розрізі позиції лідера, тому що її фракція Батьківщини голосує, чітко свідчить і її позицію. Тому що це обговорюється спільно на засіданнях фракції, на нарадах. Звичайно, вона це проводить. Більше того, Юлія Володимирівна персонально кожного батьківщинівця в фракції стимулює до роботи. Кожну фракцію. Не буває такого засідання фракції, де би вона не говорила: я вас дуже прошу про дисципліну, я вас дуже прошу про законодавчу діяльність, я вас дуже прошу поважати, любити кожну людину. Немає чого робити, я вам цитую її слова, немає чого робити людині в парламенту, народному депутату, який не працює або не любить людей. Це її слова. Ще до однієї теми перейдемо. У вівторок депутати Верховної Ради відмовились вносити до порядку денного президентський законопроект 7440 про Вищий антикорупційний суд. За відповідне рішення проголосували лише 183 народні обранці при необхідних 226. Голова парламенту Андрій Парубій дуже наполегливо просив нардепів підтримати законопроект, проте більшість парламентарів такий ентузіазм не поділяли. Нагадаю, що 22 грудня проект закону про Вищий антикорупційний суд від президента Петра Порошенка зареєстрували у Верховній Раді. Також у парламенті зареєстровані 4 альтернативні законопроекти від депутатів. Раніше повідомлялося, що низка міжнародних партнерів України виступили з жорсткими вимогами до Києва через президентський законопроект. Спочатку хочеться дізнатися вашу позицію, вашої фракції стосовно цього законопроекту. Фракція буде підтримувати внесення в порядок денний всі, без виключення, законопроекти, включаючи президентські. Але ось тут є і момент істини. Ми чітко розуміємо, що прописано в президентському законопроекті. Більше того, це розуміють не тільки в Батьківщині, розуміють і наші партнери в Європі. Я буквально недавно повернувся з Давоса, де також був присутній і президент на різних панелях, на ланчах і все інше, якому не було про що говорити нашим партнерам, де були президенти, де були прем'єр-міністри, міністри, все інше. В них ключове питання – це антикорупційне законодавство. Тому що ми маємо завершити реформу. Хоча я не назвав би це реформою судовою, а десь якийсь, напевно, момент ухвалення законів, які дозволяють президенту впливати на судову систему в країні. І в цьому законопроекті є чітко виражені такі декілька складових, які фіксують якраз таке його намагання. Перше – це, звичайно, юрисдикція. Закон президента не говорить про те, що виключно САП, НАБУ має розглядати
справи, які стосуються топ-корупціонерів України. А це виключно саме для цього створювалися ці органи. Президент дає можливість даному суду, який буде створений, розглядати будь-які інші дрібні справи. Ні, так не має бути. Тому і Мінгареллі, і інші посли, і Пет Кокс, і всі інші, з ким я навіть зустрічався, коли говорили, всі фіксують це бажання президента. І всі розуміють, чому це відбувається. Другий момент. Рада експертів, Міжнародна рада експертів. Президент намагається при механізмі добору суддів впливати на процес. І вивів з даного процесу, вивів експертну раду міжнародну. Це говорить про те, що це просто як дорадчий орган. А ми всі розуміємо, що аби суддя був направлений на ВККС, комісію кваліфікаційну по відбору суддів, той, якого рекомендує і міжнародна спільнота експертна, не тільки президент. І тому це великий ризик, що там з'являться судді, які підпорядковані будуть президенту і під його впливом. І третій момент, це теж не менш важливий, фундаментальний момент, що дуже розширені вимоги до кандидатів. Ну не може молода людина, яка ще не спорчена цією системою, пройти і зайняти місце принципово чесного судді. Це має на увазі, здається, є пункт там, де певну кількість часу цей суддя має відпрацювати там. Попрацювати. Ну ми всі розуміємо. Міжнародний досвід має ще. Звичайно. Там є дуже широкий спектр вимог, і тому я ще раз повторю, люди молоді, які мають хорошу освіту, можливо, навіть не українську, а закордонну, де просто вони розуміють всі кодекси, всі закони, все інше, розбираються в цих механізмах юриспруденції, не мають можливості прийти на дану посаду. Тому що президент запропонував виключно тих, де от є той досвід, це старі історії. Тому цих три фундаментальних складових і викликають у міжнародної спільноти величезне занепокоєння. І тому фракція «Батьківщина», як політична сила, яка послідовно відстоює створення антикорупційного суду, ми говоримо, ми включимо в законопроект, і президентський в тому числі, але задля того, аби відправити його назад президенту на доопрацювання, де будуть прибрані оці три складові, про які я з вами зараз обговорив. Коли його можуть винести цей законопроект на голосування? Знову ж таки, тут питання до спікера і до більшості. Хоча, перебуваючи в проукраїнській опозиції, «Батьківщина» вже зафіксувала, я вам авторитетно говорю про це, що ми обговорили це дуже детально на фракції, ми віддамо всі голоси, які у нас будуть в підтримку. І віддавали, ми ставили вже на голосування, закони не заходили. Тому питання риторичне, де та більшість, і коли вони все ж таки наважаться це зробити. І знову ж таки, коли Тиснуть наші партнери, Світовий банк, тиснуть наші інші кредитори, які тиснуть наші партнери, говорять, ну слухайте, у вас корупція номер 1 в Україні. І тут у мене застереження. Я десь проглядаю бажання і президента, напевно, і в адміністрації президента, і його оточення, все-таки цей законопроект не ухвалити або зробити так, аби він не вступив в силу до президентських виборів. Тому що, ну, зрозуміло, топ-корупція, топ-чиновники якраз представляють на сьогоднішній день як президентську це лише здогадки? Чи все ж таки якісь факти є? Це мої міркування. Я думаю, що от найбільше їхнє завдання зараз влади – це відтягнути процес і не дати запрацювати цьому антикорупційному суду. НАБУ працює, справи є. Хай не так оперативно, нехай не так ефективно, вони навчаться. Не сьогодні, завтра навчаться, все рівно. Але все рівно є. Є справи, є все. Розглядати ці справи, давати корумпованим суддям, судам, я не бачу ніякого змісту. Немає. Найкращий показник – це не один топ-чиновник, корупціонери. Ми бачили всякі різні історії з ковдрами і всякими. Жоден не притягнутий і не відбуває покарання. Ось найкращий показник для українців. Але знаєте, що лишається незрозумілим? Тут, ви кажете, що йде поступове відтягування процесу голосування за цей законопроект, але ж з іншого боку, міжнародні наші партнери, вони
вже наполягають, напряму тиснуть і кажуть, що голосуйте швидше. І президент Порошенко, зокрема, сам про це так само казав. Я не ворог своїй країні насправді, і хотів би, щоб все-таки світло в кінці тунелю з'явилося насправді. Да. Але я скажу, що, ви знаєте, от в чому, можливо, вада демократичного світу? Вони до останнього демократи, вони говорять, вони не роблять радикальних кроків. І тому наші чиновники, включаючи Петра Олексійовича, розуміють, що з ними можна ось так от говорити, обіцяти і все інше. От я був до Давосі, президент у своєму виступі, звертаючись до всіх присутніх, сказав, що от я подав законопроект, тепер це не моя історія, це історія українського парламенту. Тобто давайте от на мене не тисніть, я все своє зробив. Але знову ж таки я повертаюся до тих трьох складових. Ну, зміст його ухвалювати, цей законопроект, якщо він не буде працювати належним чином. А для того, щоб нібито були задоволені наші партнери, які можуть нас кредитувати дешевими кредитами. Ну, абсурд. До ще одного питання хочу з вами перейти. Спочатку узагальне питання. Ваша позиція стосовно законопроекту про деокупацію. Ви голосували проти. Ні, ми підтримали законопроект в цілому. Позиція взагалі тоді вашої фракції. Так. В першому читанні ми не підтримали цей законопроект. І є на то ряд причин. Перша причина, звичайно, це відсутність в документі, в базовому стартовому документі, бодай будь-якої згадки про Крим. Такої згадки не було. Тому Батьківщина разом із Самопоміччю. Да, ми говорили, що є контроверсійні речі. І я зараз, можливо, буде час, я про них скажу. Це і торгівля, і все інше. Але якщо ми ухвалюємо такий закон, там має бути системні речі. У нас один окупант, у нас одна держава, яка і анексувала Крим і здійснює агресію збройну на сході нашої країни, на Донбасі. І тому дуже незрозуміла була позиція авторів закону, знову ж таки президент України, чому там відсутній Крим. Більше того, десь було посилання, я в першому варіанті не пам'ятаю статтю, але було посилання на Мінські угоди. Так от в Мінських угодах в жодному пункті не сказано, знову ж таки, про Крим. Я вже не говорю про те, що вони не призведуть до вирішення ситуації, тобто до логічного завершення війни, і все, ну, мається на увазі до завершення війни, до виконання тих всіх пунктів цього процесу. Тому ми вже давно фіксуємо, як фракція, як партія, що такі перемовини, вони мертві. Мертві від народження. Відсутність Криму – це дуже фундаментально для нас, для українців. Тому що підуть справи, підуть міжнародні суди, і все рівно ми будемо в цьому контексті відстоювати українські права. Я точно знаю, що Крим повернеться в Україну, я точно знаю, що винні в агресії російські чиновники будуть відповідати в міжнародних судах. І це, можливо, і не так буде довго. І я точно ще знаю, що, можливо, і враховуючи такі моменти, які відбуваються в Росії зараз, ми ще будемо допомагати росіянам формувати демократичну країну, а не авторитарну, яка зараз у них є. Але все ж таки, чому зараз, от, ну, як ви зауважили, да, що питання Криму не було включене, чому більша увага прикута саме до Донбасу, а про Крим останнім часом зазвичай замовчують? Це насправді має місце. Ми бачимо навіть назву законопроекту, де ми наполягали, щоб не було прописано Донецької, Луганської областей, особливості там державної політики, або було написано і до Луганської, Донецької та Криму. Або так, або так. Ну, на жаль, нас не дослухалися, але в преамбулі нам вдалося внести це. І це якраз ці поправки були враховані. Я ще раз повторюю, наші поправки спільні були з Самопоміччю Батьківщини. Але от контроверсійні моменти залишились. Ми не розуміємо, чому в таких умовах ми не відмовляємося від дипломатичних стосунків.
з Російської Федерації. Абсолютно для нас незрозуміло. Ми мали засідання Комітету у закордонних справах, де було, в принципі, проголосоване рішення про відмову від дипломатичних стосунків. Проте один із депутатів, це депутат Ар'єв, депутат БПП, відкликав свій голос, і тоді питання навіть не попало до сесійної зали. Це що було в комітеті. Ми також не розуміємо, як можна торгувати з Росією агресором. Дивимося на наші статистичні дані. 30% зростає експорт російський в Україну. Це як можна зрозуміти? Просто не зрозуміло. Або ми маємо нормальні добросусідські стосунки, без агресії, без нічого, тобто дорогу з двостороннім рухом, або ми воюємо і розуміємо, що ми захищаємо свою землю і воювати, і торгувати з державою-агресором. Просто, це навіть Римський статут чітко прописує, як має це відбуватися. От. І Мінські угоди ми домоглися через дуже гостру дискусію. Мінські угоди ми звідти прибрали. Багато хто каже і казав, зокрема і в нашій студії в ефірах, що по Криму потрібен інший, окремий законопроект. Як ви гадаєте, чи правильне це рішення, чи ні? Ні, я ще раз повторю, наша позиція наступна. І в Криму, і на Донбасі один агресор. Один. Там мають бути чіткі виписані правила, чіткі виписані системні речі, про які маємо говорити і переконувати весь світ. Мінські угоди не містять бодай одного пункту про Крим. Як ми можемо визнавати, чи як це зрозуміло? Значить, ми визнаємо Крим. Значить, ми визнаємо анексію. Ні, так не має бути. Має бути один агресор, втрата території і, звичайно, кровопролиття на Донбасі. Як тоді зараз правильніше зробити, але як все буде відбуватися стосовно, знову ж таки, щоб і про Крим не забували, і про Донбас? Закон системний, я вже про це сказав, хоча дещо є в мене сумніви, що ми не порушуємо Конституцію. У нас Конституція чітко визначає головнокомандувача Збройних сил України. Є і прописано, як застосовуються Збройні сили. У нас до недавнього часу, до вступу в дію цього закону, було АТО. Яке це АТО? Це ж не АТО. Це зрозуміло. І тому в Конституції чітко є дороговказом пункти, які регламентують, як застосовувати Збройні сили. Це президент пише указ про застосування Збройних сил України, який подається за змістом Конституції в український парламент, і український парламент або надає право застосовувати Збройні сили, або не надає. В законі ми бачимо трішечки інші речі. В законі створення оперативних штабів, десь колись з'явиться указ, тобто наперед ми даємо такий дозвіл президенту, що в тому указі ніхто не знає, не бачив, я точно знаю, не розуміє, за що я голосував. Тому тут є такі контроверсійні моменти. Але відповідаючи на ваше питання, скажу, що прийде час, і в будь-якому випадку, відповідно до положень цього закону, будуть проведені судові справи, і в суді будемо говорити з української сторони і про Крим, і про Донбас. Добре, а що тоді зараз має робити українська сторона для того, аби якнайшвидше, або прискорити хоча б вирішення питання? Це, знову ж таки, стосується і Криму, і Донбасу. Давайте по черзі. Ви знаєте, я не хочу розділяти. І для Криму, і для Донбасу спрацює одна філософія. Міцна влада, міцна країна, розвинена країна, економічно стійка. Ви ж подивіться, ми маємо колосальне багатство, маємо ресурси. Просто візитівкою нашої країни може бути сільське господарство, мала ферма. Інша історія відбувається насправді. Український парламент, де я вже говорив про існування лобі, надає преференції латифундистам, власникам агрохолдингів великим. Мала і сімейна ферма відсутня. Тобто це відсутня можливість будь-якої родині обробляти землю, яка можливо, у них є. Мораторій на землю. Дуже добре, що Батьківщина спромоглася все ж таки в черговий раз під тиском, під критикою, спільно з селянами, з фермерськими асоціаціями протиснути ще пролонгування мораторію. Уряд не чує, уряд не хоче навіть інвентаризацію проводити. У нас самозахоплення.
У нас рейдерські атаки йдуть на землю. Тому це шлях в нікуди. Італія має 1 мільйон 870 фермерських господарств. У них йде переробка просто колосальна. Там мільярди йдуть від переробки. Ми же торгуємо зерном, сировиною. Сировинна країна. Для чого? Ми можемо це переробляти, можемо постачати органічні. От тут саме момент цікавий, що наша земля настільки багата і родюча, що ми можемо органічні продукти не тільки самі споживати, а відправляти на експорт, отримати валюту. Якісні органічні продукти. Подивіться, що у нас в супермаркетах. Ми зараз зайдемо і подивимося, чим харчуються наші діти. Саме оцими всякими різними єшками, всякими недобрими речовинами, які ми імпортуємо. Просто абсурд якийсь. Відсутність філософії справжнього нормального господарювання призводить до того, що ми не використовуємо Богом дані нам ресурси. Я вже не говорю про ліси, граніти, гранадіоріти, бурштин. Маса різних у нас копалин, надр, ресурсів і все інше, нафта, газ і все інше. Тому, коли в Україні з'явиться влада, а вона має бути не тільки міцною, а і авторитетною на зовнішньому світі, скажімо так, і в Європі, яку будуть поважати, яку будуть запрошувати, яку будуть просто мати за серйозного партнера, а не за партнера, у якого в країні топ-корупція і різні недобрі речі відбуваються, що відлякує інвестора, то, звичайно, у нас справа не дійде до того, що ми зможемо все-таки вирішити цю проблему. Так от, міцна влада, міцна економіка, авторитет країни на європейському континенті, і Сполучених, звичайно, Штатах. Це успіх. Успіх того, що ми повернемо і Крим, люди захочуть їхати. Люди не захочуть в Криму жити у лайні російському, тому, якому десь там їх примушують і там зобов'язують, і бояться слово сказати, відсутність повних процесів, демократії і все інше. Але захочуть жити в нормальній цивілізованій країні. Ось завдання. Цивілізованій, багатій, розвинутій, демократичній, світлій, ту, яку поважають і люблять. До ще однієї теми перейдемо. Команда громадської організації Vox Ukraine вирішила започаткувати проект Vox Check. Мета проекту – це проаналізувати висловлювання політиків та визначити, яка їх частина відповідає дійсності. На першому місці в топі найменш правдивих політиків Юлія Тимошенко з «Батьківщини», на другому – Вадим Рабінович з фракції «Опозиційний блок», на третьому – його колега Юрій Бойко. Замикають п'ятірку найбільш неправдивих Олександр Вілкул з «Опозиційного блоку» і Олег Березюк з «Самопомочі». За 2 місяці проект зібрав 46 фактологічних цитат Юлії Тимошенко, які можна перевірити. З них всього 4 не містили брехні чи маніпуляції, тобто менше 10%. І саме зараз долучаємо до нашої розмови телефоном Максима Скубенко, це аналітик Vox Check. Пане Максиме, вітаю вас. Так, вітаю. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Пане Максиме, і знову ж таки, перше питання більш узагальне. От розкажіть, будь ласка, про цей проєкт і про що можуть свідчити ось ці дані, які я зачитав вище. Дивіться, сам проект VoxCheck, ми вже працюємо досить давно. Ми перевіряємо політиків, наскільки вони говорять правду, де вони пробують зманіпулювати, де хочуть сказати неправду і що цим намагаються донести до людей. Сам сайт Project як теорія брехні – це підбірка цитат політиків за 2 місяці, за вересень-жовтень 2017 року. Ми вирішили зрозуміти в активному режимі, наскільки політики кажуть правду, або наскільки брешуть. І за ці 2 місяці ми перевірили 20 політиків, топ-політиків, починаючи від президента, закінчуючи головами фракцій або дуже медійно активними учасниками політичних партій. Проте фактично увійшли не всі політики, тому що по нашій методології в кінцевий рейтинг зайшли тільки ті, у кого було 10 і більше цитат, тобто щоб була така чесна вибірка. Тобто вийшло 15 політиків і ми їх проаналізували. І дійсно на першому місці по неправдивості опинилася Юлія Тимошенко.
Пане Сергію, можете долучатися до цієї розмови. Чи як от особисто ви ставитесь до таких от проєктів, до таких звітів? І якщо це те саме дослідження, яке я колись бачив, там дивився мій візаві на ефірі, там один із БППшників, то воно мені схоже на якусь бульварщину, таку, знаєте, непрофесійну. Там якісь карикатури, якщо це воно. Це по-перше. По-друге, мене дивує, як може опинитися Юлія Тимошенко, яка перебуває в боротьбі з кланами на сьогоднішній день в цих топах. Немає Петра Олексійовича, який за 2 тижні чи за скільки він там обіцяв війну зупинити. Немає його обіцянок, що долар стане 10, а не скільки. Немає його обіцянок про те, що банальні речі, і бруківки, і все інше. Тут просто можна назбирати. Тому для українця, мені здається, такі бульварні брошурки, це виглядає, є звичайним замовленням. Я не хочу говорити про власників, хто там не власники, але я точно знаю, що такі фундаментальні обіцянки, які озвучував президент, аби прийти до влади, а це йому вдалося в першому турі виключно завдяки саме цим обіцянкам, тому що український народ насправді не розумів і навіть жахливо ставився до того всього, що відбувалося. Ми отримували наших героїв у гробах. І кожній родині, яка б не збиралась там на якісь сімейні, там, можливо, обговорення питань, чи якісь свята, чи, можливо, по якомусь іншому приводу, починалось питання війни. І тут просто мене дивує, як може це відбуватися. Пане Максиме, вам даємо слово. Будь ласка, прокоментуйте слова Сергія. Вибачаюся, але, здається, мій опонент трішки плутає обіцянки із фактами. Тобто те, що Петро Порошенко обіцяє, це одна справа. Ми не перевіряємо обіцянки. Ми не перевіряли обіцянки не лише Петра Порошенка, а будь-кого з політиків. Фактологічна перевірка – це те, чим ми займаємося. Ми перевіряємо лише факти і насправді навіть той самий Петро Порошенко, він в рейтингі правдивих у нас опинився, але він не на першому місці. Я не сумніваюся, що тут сумніватися. Десь приблизно мені зрозуміло, звідки у вас там... Тут є один маленький такий, навіть не маленький, а великий нюанс. Ми вважаємо, що будь-який політик має говорити чесно і він має говорити правду. І навіть те, що хтось знаходиться на першому місці по правдивості, а це Володимир Гройсман, але в нього всього 71% правди і 30% неправди, брехні і перебільшень. І нам здається, що це теж не зовсім добре. Але щоб теж, знову ж таки, опонента мого заспокоїти, я йому розкрию секрет успіху так самого Саакашвілі, Порошенка, Гройсмана, Садового, Москаленка, навіть Івана Крулька, який на 7-му місці по правдивості в нашому рейтингу. Це говорити про речі, які ти знаєш. Це говорити про речі фактами, які підтверджуються якимись даними, і не викручувати їх в свою сторону. Говорити більш прямо і більш чесно. Це єдине все, що потрібно від політика для того, щоб у нашому рейтингу опинитися на першому місці. Юлія Тимошенко могла б цього досягнути, якби вона не намагалася перекрутити всі дані, які вона часто використовує правильно, але лише в свою сторону, апелюючи до того, що влада погана. Тобто взяти будь-який факт і перекрутити це так, що влада погана. Тому такі результати. Я не хочу дискутувати. Зрозуміло, що це за люди, і звідки, і як, і чого. Але я думаю, український народ дуже добре відчуває, хто все ж таки бореться за кожного українця, хто бореться за кожну категорію, хто бореться за їхні найменші права, і хто нахабно бреше, популістично розповідає, і хто обіцяє. А насправді на виході маємо будь-який закон, беремо розтяжку. Пане Максиме, ще до вас питання маю. От розкажіть, будь ласка, яким саме чином проводилися ці дослідження, і чи можна побачити саме от розписані усі обіцянки, виконані, не виконані, саме розписані? Я знову наголошую, що це не обіцянки, це саме факти. Факт.
Дивіться, почну з того, як проводили. За вересень-жовтень місяць 2017 року вся команда Вовщаку, включно з редакторами, аналітиками і волонтерами, працювала над тим, щоб підібрати цитати, які містять фактаж. Ми аналізували виступи політиків на ток-шоу, заяви прес-служб, записи на Фейсбук-сторінках і тому подібне. Це все аналізувалося і обиралися тезиси, які містили факти, тобто дані, які можна перевірити. Після цього ми їх перевіряли, аналізували, і вони проходили так званий peer review, тобто група редакторів слідкувала за тим, щоб ми не писали те, що ми хочемо, а писали лише факти. На кожну із цитат ми знаходили підтвердження, чому це маніпуляція, правда, чи брехня, чи перебільшення. І, відповідно, на основі цих даних потім політики, які набрали 10 і більше цитат, опинялися в цьому рейтингу на тому чи інакшому місці. А тепер стосовно того, як це побачити, ми опублікували лише повністю матеріал з результатами, але протягом періоду, коли ми аналізували це, ми публікували наші матеріали з цими цитатами. Деякі з депутатів з політиків звернулися до нас, попросили, щоб ми показали, які цитати аналізувалися з нашими вердиктами, ми їм надали цю інформацію, і вони погодилися з нами. Хто не звернувся, хто вважає це, що ми там щось собі придумали, це ми не можемо цього проконтролювати. Але ця інформація в нас є, і на сайті публікувалася, і вона в нас є в наявності. Маєте що сказати? Ні, Добре, тоді будемо вам дякувати, пане Максиме. Дякую, що долучились до нашого ефіру оперативно. Максим Скубенко, аналітик VoxCheck, був на телефонному зв'язку. До речі, ось додам це стосовно того, хто фінансує, що проект Vox Ukraine – громадська організація, незалежна і існує за рахунок внесків. Це вам зачитав офіційну інформацію. Це вже дуже добре, щоб для людей вже це стало зрозуміло. Що люди самі несуть внески, щоб такі дослідження робили. Я зачитав офіційну інформацію. Але я більше скажу, скажіть, будь що ласка. з часом і чим ближче до президентських виборів, таких брошурок, чорних, непрофесійних, таких різних, скажімо так, брудних технологій буде з'являтися ой як багато. Я лише пригадаю одну фундаментальну, яка відтягнула від Юлії Володимирівни в 2010 році голоси в президентських перегонах. Це заява Ющенка «Не голосуйте», пам'ятаєте, за жодного. Не міг Ющенко з його електоральною підтримкою впливати на свідомість Донбасу, щоб не голосували за Януковича. Це, зрозуміло, було зроблено виключно на Західну Україну, де була підтримана Юлія Тимошенко. Тому таких брудних технологій, більш масштабніших буде з'являтися. Але думаю, що український народ мудрий, він чітко бачить, розуміє. І більше того, я ще раз повернусь до прохання Юлії Тимошенко, яка просить у українців: зробіть глибокий аналіз, подивіться, хто і що робить справжніми кроками своїми. А хто просто-напросто займається дурницями і знищує все, що можна. Сіли на потоки, до речі, потоки те саме. При владі ж зрозуміло, що є гроші, і ось такі будуть з'являтися брошурки різні. Пане Сергію, у нас лишається вже трошки більше хвилини, умовно кажучи, 1 хвилина. І от питання на сам кінець ефіру наступного характеру. Чи наступні парламентські вибори, чи буде «Батьківщина» з кимось об'єднуватися? Я думаю, ми могли б об'єднатися і в нинішньому складі парламенту. «Батьківщина» готова об'єднатися з проукраїнськими силами, проукраїнською опозицією, яка є в українському парламенті навіть сьогодні. Я точно знаю, якби ми об'єдналися з «Свободою», «Батьківщиною», Добродомов, Чумак і всі продемократичні сили, ми б могли монтувати порядок денний вже сьогодні. На жаль, ця дискусія, не знаю, чому наші керівництво не можуть дійти згоди, але я дивлюсь на кількість депутатів, які могли б об'єднатися в цих реаліях. Достатньо для того, щоб диктувати порядок денний. Дуже шкода. В наступному парламенті, Господь дасть день, побачимо. Думаю, що ми зможемо об'єднатися і
створити і коаліцію, і все інше. Та, яка буде служити українському народу. Пане Сергію, дуже дякую, що долучились до нашого ефіру. Дякую. За ваші думки, за ваші коментарі. Сергій Євтушок, народний депутат України, фракція «Батьківщина», був гостем цієї години у нашій студії. Одразу хочу сказати, що інформаційну естафету вже у наступні години передам Любомиру Ференцу, моєму колезі. В нього в гостях буде Умланд Андреас, це старший науковий співробітник Інституту євроатлантичного співробітництва. Так само підніматимуть найактуальніші теми, які стосуються як України, так і світу. А за 5 хвилин в ефірі АТР новини Заман кримсько-татарською мовою з Шевкетом Наматулаєвим. Залишайтесь з нами.